привіт, я Оксана Оробець, і я збираю свою команду для участі у забігу з випробуваннями Beam of Human. Впродовж 3 тижнів на моїй сторінці з'являється завдання онлайн-челенджу, яке вам необхідно виконати впродовж тижня. Сьогодні починається 3-й заключний тиждень. Вже наступного понеділка я визначу імена 4 щасливчиків, які разом зі мною візьмуть участь у Beam of Human. Нагадую, що фото та відео необхідно викладати на власну сторінку в Facebook та Instagram з хештегами «Оробець Team» та «BeamHUA2018». Слідкуйте, щоб ваша сторінка була відкрита, а також ставте плюс під цим відео. Комплекс перший – присідання 50 разів, стрибки зі зміною ніг 50 разів, сітапи 50 разів. Завдання друге – пробіжка 7 кілометрів. Так-так, саме цю дистанцію нам необхідно буде долати на змаганнях Beam of Human. Отже, я в очікуванні ваших фото та відео. Впевнено, ці завдання можуть виконати усі. До зустрічі наступного понеділка.